Вітаю на психоосвітньому каналі «Ефект метелика», а я Оксана Дейнум. Сьогоднішній випуск – це продовження на тему гіпнозу. Ми поговоримо про те, як правильно підготуватися до самогіпнозу для досягнення найкращих результатів. А наступного тижня ви зможете разом зі мною спробувати сесію самогіпнозу, спрямовану на підвищення любові до себе і самоспівчуття. Якщо ви вже навчилися самостійно входити в транс, важливо навчитися використовувати транс для досягнення своїх цілей. Це відео допоможе вам покращити навички самогіпнозу. Але обов'язково перегляньте мої попередні відео про самогіпноз, якщо ви новачок. Я би хотіла порекомендувати вам спершу попрактикуватися з індукцією. Це фаза входу в транс, такою як, приміром, техніка Бетті Еріксон. Кроки підготовки до самогіпнозу, про які я розповідаю сьогодні, спрямовані на досягнення різноманітних цілей, як от зміна негативних думок та опрацювання майбутніх потенційно складних чи лякаючих ситуацій. Щоденно практикуючись, ви можете закріпити досягнуті позитивні зміни. Якщо ви вперше на моєму каналі, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і не забудьте підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви не прослуховуєте готову до використання сесію гіпнозу, а хочете самотужки практикувати самогіпноз, спочатку потрібно добре підготуватися. Це дуже важливий момент. Під час самогіпнозу ви задаєте собі потрібні установки словами та образами. Спершу визначте проблему. Можливо, ви хочете кинути палити, подолати фобію, хронічний біль, схуднути чи краще справлятися зі стресом. Або ви хочете знайти відповідь на якесь важливе питання. Запам'ятайте, що, можливо, ви не завжди досягнете всього, чого ви хочете, але це буде саме те, що вам потрібно на цьому етапі життя. Тож сформулюйте конкретні, позитивні й реалістичні цілі. Припустимо, ви хочете досягти більшої впевненості в собі. Спочатку проаналізуйте, що саме це означає для вас – бути впевненим у собі. Як ви будете поводитись, коли досягнете цієї цілі? Що саме зміниться в порівнянні з вашою теперішньою поведінкою? Що саме ви зможете зробити, чого не можете зараз? Що ви будете думати, коли відчуватимете себе впевненіше? Які тілесні відчуття притаманні вашому новому образу? Які саме зміни помітить ваше оточення? У які моменти ви б хотіли мати більше впевненості в собі? Чому це важливо для вас? І як саме конкретно це вплине на ваше життя? Якщо ви пропустите цей етап конкретизації вашої цілі, яку ви хочете досягти, ваша підсвідомість не знатиме, що зробити з вашими позитивними навіюваннями, і ви, ймовірно, не досягнете бажаного результату. Коли ви визначились з ціллю гіпнозу, сядьте й запишіть свої негативні думки щодо неї. Приміром, вам необхідно підготувати презентацію для колег і ви хочете стати більш впевненими в собі, виступаючи перед публікою. Можливо, ви думаєте, я не тримаю візуальний контакт з аудиторією під час виступу, тож я взагалі не вмію виступати публічно. Я осоромлюся. Потім вам необхідно подумати, які картинки чи образи підходять до кожного твердження. Що спадає вам на думку візуально, коли ви спостерігаєте за негативною думкою? Ви можете уявити себе невдахою, що не може зв'язати двох слів докупи. Ви можете уявити, як ви стоїте й червонієте. Проте це зображення може бути навіть карикатурою, мультфільмом або символом. Скажімо, такий собі чортяка сидить у кутку кімнати за спиною у колег і нахабно посміхається. Отже, коли ви визначили, уявили та записали 5 негативних тверджень, думок,
і пов'язаних із ними образів щодо своєї цілі, ви можете переходити до наступного кроку. Якими позитивними думками, образами і, саме головне, навіюваннями можна замінити ваші негативні думки та уявні картинки? Адже саме позитивні навіювання ви будете використовувати під час самогіпнозу. Навіювання мають бути сформульовані позитивно та в теперішньому часі. Не кажіть «я хочу бути впевненим», а натомість «я впевнений у собі і своїх силах». Наголошуйте позитивне і вимовляйте навіювання в теперішньому часі так, ніби це реальність. Не кажіть «я не хочу бути сором'язливим». Натомість скажіть «я почуваюся спокійно і розслаблено в товаристві». Не обмежуйтесь лише висловами, активно уявляйте те, що ви хочете досягти. Ви можете використовувати метафори, зображення і символи з минулого позитивного досвіду, ваших мрій і спогадів, щоб чітко уявити те, чого ви хочете досягти. Уявляйте, як впевнено ви себе почуваєте під час презентації, як ви стоїте з розправленими плечима і посмішкою, і як зацікавлено слухають вас колеги. Буде корисним обговорити негативні та позитивні твердження та образи з вашим психотерапевтом або близьким другом перед їх використанням. Подивіться ще раз на всі 6 кроків підготовки до самогіпнозу. Отже, перший крок – це вибір проблеми або цілі, над якою ви хочете працювати. Другий крок – це запис 5 негативних думок щодо цієї проблеми. Третій крок – це пошук уявних зображень для кожної з цих думок. Четвертий крок – це пошук позитивного аналогу для кожної з негативних думок чи образів під пунктом 2. Далі ви активно уявляєте нові позитивні сценарії. І останній крок – обговорення цих кроків із тими, хто вас підтримує і кому ви довіряєте. Використовуйте позитивні тлумачення та образи під час самогіпнозу. Практикуйтеся 15 хвилин щодня. Після кількох разів ви зрозумієте, що це не складно. А якщо ви хочете, ви можете попрактикуватися зі мною наступного тижня. Щиро дякую за перегляд. Бувайте!